oczy. Rękę jeszcze zmniejszy. Oci, syn, kiedy si prisutni, oci, podobni oci, sestrički naši, podobni monachini, дорогі діти, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні міняє 3 роки, як Дух Святий надхнув мене, думаю, переконаний, що це було бажання Пресвятої Діви Марії, що я оголосив тут це місце паломницьким місцем нашої Мукачівської греко-католицької єпархії. Як найстаріша церква на території Закарпаття, яка є присвячена покрову Пресвятої Богородиці, вона стала санктуарієм нашої єпархії. І тим більше потім, коли була спорідненою з базилікою Санта Марія Маджоре, з найстарішою церквою, посвяченою Пресвятої Богородиці в Римі. І ми отримали ікону, яку нам посвятив, поблагословив Святіший Отець, зараз Емеріт, Бенедикт XVI. І так ми здобули ту на це місце ікону, яка від самого початку притягує багато прочан з усієї нашої єпархії, які тут приходять. І багато людей отримує ласки за вислухання молитв, яке пречиста Діва Марія заносить пред свого Сина, заносить пред Небесного Отця. Так маємо паломницьке місце, яке не можемо назвати новим, тому що воно є дуже старим. І раді тут приходимо. Сьогодні Господь дав нам цю погоду незвиклу, цю пору року, що ми можемо молитися на воздусі, тому що ця мала церква не може помістити всіх нас, які тут сьогодні зібралися. Це свято, як ми знаємо, має свої початок, так говорять деякі, в 10 столітті, коли святий Андрій Константинополі в Лахівській церкві мав видіння, видів Богородицю з омофором. Інші говорять про інші події, але неважне є те. Важливо є те, що у всьому слов'янському світі це свято має своє місце. Хоча греки його не святкують, у нас воно дуже улюбленим, і наші єпіскопи століттями вже тому вибрали це свято як головне свято покровительки нашої Мукачівської єпархії. І тому тішимося, що ми можемо знову, можемо казати, вже 25 років слобідно молитися і виявляти свою любов до Христа і Його церкви, до Христа і Його матері, нашої Небесної Матері Марії. І дякуємо в цьому році за ці 25 років свободи. Тому що треба собі нагадати, щоб нам воно не стало таким щоденним. Ми молимося, хліб просимо насущний, щоденний від Господа. І так буває часто, що його ціну не знаємо чи не доціняємо. Він став таким, що можемо його деколи, на жаль, і відкинути. Але людина, яка голодує, яка пройшла через страждання, вона доцінює той хліб, його ціну. І я пам'ятаю старших людей, що які відчули проблеми з хлібом, і вони, і мене так учили, що коли упав хліб, було треба підняти, поцілювати, то Божий дар.
І так, дорогі мої, і ми маємо собі усвідомити ту, той дар свободи, то, що ми можемо молитися. Дар, що ми можемо слухати Слово Боже. Цей дар, що ми можемо спокійно сісти к ногам нашого Спасителя і слухати то Слово Боже. Хоча зараз ви стоїте, не знаю, правда, було б нам холодно на цій землі сісти, тому що у нас не є так, як в Палестині. Коли слухали Ісуса, вони могли спокійно сісти на землю і так Його слухати. І це так символічно означає нам розслабитися і зосередоточитися лише на то слово, яке звучить, яке є для нас, яке є Божим даром сьогодні. І воно нам говорить, що і в старому заповіді була святиня, і був кивот заповіту, кивот завіту Господнього, і він собі містив. Так було довгий час, часточку манни, якою Господь кормив свій народ на пустині, і жезл Аарона, який розцвів. І ми знаємо, що пречиста Діва Марія містила собі ту небесну манну нашого Спасителя, якого вона прийняла при благовіщенні, і вона носила його. Але Ісус нам говорить сьогодні, що вона блаженна не лише тому, що носила його у своєму лоні, що вона кормила своїм молоком, коли був малий. Але вона блаженна за те, що слухала Слово Боже, слухала і науку свого сина. І то Слово Боже ніколи в її житті не упало на землю. Вона то слово завжди прийняла і виконувала. І це є те, що ми можемо сьогодні просити від пречистої Діви Марії. Ту перед її іконою просити, Пресвята Діво Маріє, молися за нас. Випроси нам ту ласку, щоб слово Боже, слово Твого Сина не падало до нашого серця, як невражайну землю, як на дорогу, як на камінь. Але щоб це слово закорінювалося в нашому серці, в нашому житті і приносило рясні плоди, тому що це є дуже важливо для нас насамперед особисто. Щоб ми були щасливими, нам потрібно, щоб в нашому житті була присутність Божа. Знаєте, багато людей хоче мати щось з собою, правда, даємо, наприклад, носимо хрестики, як вияв того, що ми є охрещені. Але деколи людина з тим заспокоюється, що це є все, він має. І має той хрестик чи медайлон Богородиці, як якийсь амулет. І тоді він не є так далеко від тих, які хотіли подарувати нашим оборонцям там на сході якісь оберіги. Хотіли, робили рекламу, що скупимо їм якісь оберіги. Ну, не знаю, що то мають бути, правда, якісь там чачки, ляльки, щось, щоб і мали. І хтось прийшов мудро, каже, так що ви хочете, які їм там поганські символи давати, які оберіги? Треба їм щось християнського. Вислали їм освячену воду. Достануть рожанці. І є дала нас таким, думаю, добрим знаком, що багато тих наших вояків-оборонців має рожанець на шиї, які носять, ви бачите і в телевізії. Багато з них, які прийняли рожанці на Майдані, не знаю, чи сте чули, що на Майдані, коли люди молилися, було роздано до мільйона рожанців. Розарії. І вони молилися, і заряди, можемо казати, завдячуючи цій молитві, той народ стояв з терпінням, і не було з боку їхнього того насильства, якого хтось сподівався і про яке говорили. І тут, дорогі мої, нам треба
усвідомити собі, що ці зовнішні знаки не можуть бути якимись амулетами, як носять язичники, але вони мають бути заохоченням до молитви і до християнського життя. Так і ікони в наших домівках, вони нас мають заохочувати до християнського життя. І коли ми перед ними молимося, ми поклоняємося живому Богу, якого не видимо. А в цих, кажімо, символах, в цих іконах можемо бачити і нагадується нам то, що в їхньому житті, в житті святих виконалося і в житті Пресвятої Богородиці. Що вона була духовно формувана на подобу свого сина. Він мав їй бути фізично подібним, бо був її сином. Але вона була духовно подібна до нього, тому що вона дозволила, щоб він духовно її формував. І так, дорогі мої, Марія вибрала собі кращу долю, кращу частку. І нам потрібно сьогодні розуміти, що ми достали у спадкоємство кращу частку, достали змо віру, достали змо спадщину духовну, якою є християнська віра, яку треба розвивати. Тому що, на жаль, багато тих людей на сході того не отримало. Вони не мають ту духовну спадщину. Там є велика частка людей духовно пустими. Я не кажу, що з їхньої вини. Але їх виховували в атеїзмі. Але не мали і фундаменту. Тут теж старалися защепити атеїзмі. Багато людей має то нарушення через то виховання безбожне. Але там, на жаль, дорогі мої, я не можу, не насмілююся зараз говорити проценти, але така страшна велика кількість людей нічого не вірить, або як наші старі говорять, що нічого не бояться, не мають ту духовну спадщину. І тому їм не баракують в церкві, там не видите хрестів, там стоїть іщо Ленін. І жалкують, що де ж його зносять, що народ визволяється з того диявольського рабства, лебо воно є символом того рабства Радянського Союзу і безбожної системи. Один знайомий посилав мені смс, коли в Харкові знесли Леніна. З радістю мені то послав. Зі Східної України. Ну, я написав, слава Богу. Потім пише, і що двох Харкові знесли. Ну, слава Богу. Дорогі у Христі, ми маємо великий дар. Ми маємо можливість теж мати ту кращу долю, кращу частку, яку вибираємо кожного дня, коли розпочинаємо день молитвою. Коли, як кажемо, кладемо хрест на себе. Коли перехрестимося. Коли даємо наше життя вранці під покров Пречистої Діви Марії. Коли молимося, Отче наш, або хтось читає псалми, або іншу молитву, коли усвідомлюємо собі, Господь дав мені новий день, слава тобі, Господи. Стільки людей не обудилося рано, а я обудився. Дай мені, щоб цей день я прожив з тобою. Дай мені, щоб я вибирав собі тебе, Господи. Щоб я обирав християнську дорогу життя цілий день. А вечором, коли задумуємося, можемо подивитися на той день, як ми його прожили. Папа Франциск недавно казав, що дуже важливий є іспит совісті вечором. І це є правда. Коли ми задумуємося, як ми той день прожили, і побачимо наші помилки або гріхи, побачимо, це є дуже добре, що ми усвідомлюємо собі, що було, і можемо пожалкувати за те, що було не так. Попросити пробачення, наприклад, і в сім'ї, тому що Господь, що нам сказав, сонце най не заходить над вашим гнівом. І тому в родині не мали би
іти спати без примирення, коли щось було. Попросити пробачення. На другий день буде трудніше. Може комусь видається, що найтрохи час пройде і потім воно то так пройде. Не, дорогі мої. Нам треба цвічитися і в покорі, і треба попросити пробачення, тому що може серце зачерствіти. І часто родини розпалися заради того, що не було того, хто би попросив того пробачення. І так, дорогі мої, важлива є та молитва вечором, щоб подякувати знову за ті дари, які були. Щоб ми ті дари Божі не вважали за такі щоденні, що за ні не треба і дякувати. Щоб ми дійсно усвідомлювали собі то, що Господь нам дає, тому що туди в нашому серці що діється. Вдячність росте і любов до Господа. Так як коли задумаємося, що скільки доброго нам зробили наші батьки, може деколи, якраз коли вже немає, і почнемо усвідомлювати, які вони були добрі, скільки любові нам виявили, а ми вже їм не можемо сказати дякую. І тому, дорогі мої, коли ми кажемо комусь дякую тобі щиро, є людська вдячність. І коли ми кажемо Господеві дякую тобі, Боже, тоді в нашому серці починає проглиблюватися або обуджуватися то і то відчуття любові, що ми маємо за що дякувати і маємо за що Господа любити. І так, дорогі мої, просьми сьогодні нашу небесну маму, пречисту Діву Марію, під якою покровом ми народилися, живемо і ходимо, тому що вся наша церква є під її охороною, просьмію, щоб училися ми дякувати, щоб ми були вдячними і людям, і нашим батькам, або комусь іншому, хто нам допоміг іти дорогою віри, то можуть бути різні люди. І потім, щоб ми були вдячними насамперед Богу за його дари. Дякуємо тобі, Господи, за те, що ти нас покликав на дорогу віри. Дякуємо тобі за те, що ми маємо зараз і нові церкви, будинки, де можемо молитися. Дякуємо тобі, що не мусимо ховатися по хатах за закритими дверами і за стереними вікнами, як було тому іще 25 років, а більше. Дякуємо тобі, що ти дав пройти ту хресну дорогу понад 40 років страждань нашої церкви ту під Карпатами, але дав ти воскресіння. Так, цього місяця є 25 років, як тодішня Рада народних депутатів нашої області проголосувала, що греко-католицька церква може існувати. Але вона існувала. Але тоді слобідно можна було війти. Хай Господь Бог нагородить тим, які тоді голосували. Бо, напевно, багато їх уже немає живими. А ті, що є живі, найдасть їм ласку померти в Божій любові. Тому що це є важливо. І нам, дорогі, кожному одному з нас найдасть Господь вдячне серце, наповнене любов'ю до Нього і до людей. Амінь. Слава Ісусу!